Всім доброго дня, з вами канал Зиган ТВ, я Олександр, продовжуємо грати на карті Ягодної. Так, коротше, щось зі жаком сталося, що він ніяк не хоче ставати на колеса. Що не роблю взагалі, просто, оце все. От не знаю чому. Без поняття. Треба нам його через це продавати, бо я так не можу. Недавно купив, тепер продаю. Так. Заводимо ДТ-шку нашу. Ох, зараз вона буде важко тягти плуга. Чую я таке. Да, з горбика. Двигун не витягує. Ви ж знаєте, де тяжко проходимо, але двигун у неї слабенький. Так, МТС-ка теж з 4 корпусами. Цього МТС-а я буду скоро продавати. Бо він мені дуже странний. Хоч і тяне і їде, але МТС-ик странний. Чого він капота той відкриває? Ниву я загнав сюди так, майже в гараж. Хай стоїть. Так, я ж скидав ізвість 16-25. Але щось я відчуваю, що тоді він їхав, а зараз після дощу ґрунт вже не такий. Вже м'якший, зараз Т25 буде набагато складніше їхати. Так, треба ще заправити. Тяжко йому тягнути, він на таку вагу не розчитаний. Треба буде продавати наші зернові. У мене там на сушилці моїй зернові є. Так, чуть підсунути ці мішки. Нести я не можу, але сунути сум. Зараз почнеться. Буксанина і що хоч. Так, треба хоч блокіровочку включити. Значить, щось дасть. Мабуть, ні. Зараз вимкнемо. Зараз почнеться буксування. Відчуваю. Так, продовжуємо далі розкидати цю ізвість. Ні, не годиться. Ну. Ні, з такою швидкістю нічого не вийде. Важко тут їздиться, і Т25-й. Взагалі щось важко. На тих швидкостях. Вороному просто не любить він їздити. Через це нам треба новий трактор. Зараз в мене з грошима, звісно, не дуже. Їсть таке копирську, хоча він буде тягати. Так. Де наша шишига? Цей гараж треба Ниву завести, тут гараж більший.
так, ніде не чіпляємо. Все нормально. Добре, що я все це купив. Да, півмільйона прийшлось витратити, немало. Але все воно потрібне. Гараж. Так, що в нас тут є? Очищеного зерна є 16 кубів. Їду зараз за прицепом нашим. У нього здається 5 кубів всього вилазить, але це вже буде нам трошки краще. Кстати, в шашині і повний привод, і блокіровочка, все вмикається. Зараз без блокіровочки, без повного приводу їду. Цікаво, що воно покаже на полі грузонне. Бо це, якщо взяти серед совєтських грузовиків, один з самих проходіміших. Кстати, ангар у цьому, здається, в мене. Да. Цікаво подивитися, що тут пише. Що в мене є? В мене є 17 пшениці. Це по нулях. От скільки є її очищеної, тут, на жаль, мабуть, не пише. Угу. Очищене зерно. І відходів є трохи. Да. Ніяких добрив немає. Так, зараз будемо сипати. Швидко насипаємо. Цікаво, як зараз будемо буксувати. Так, сохранюсь на всякий пожарний. Без цього нікуди. Так, підписуємося на канал, звісно. Коментарі пишемо, що ви хочете бачити, які відео. Любі питання пишіть. Скоро буду викладу ссылку на інший мій канал, бо можливо я буду робити і стрими, і взагалі весь ігровий процес не тільки на цьому каналі. Так, швидкість уже впала. Опача, а тут взагалі. Що ДТшка робить? Щось странне. Да, так вона їде добре. 5 корпусів багато, 4, да, нормально. Двигуна вклинимо швидко. На димок зразу видно. Який димара йде. Повним приводом вже краще йде.
Так, вмикаємо карту. Дивимося, де можна продати. Так, де в нас? Очищене зерно. 1900. Карта. Ого. Це далеко. Треба їхати. Швидкість нас дозволяє. Заїдемо. Аби не перевернутися. Хоча бачу, зараз 40 їде. 44. 150 коників, все ж таки двигун. Здається, я правильно їду. Так, мої ангари, мої склади, все моє. 60. Довго розганяється. Не так і багато і насипано. Температура двигуна піднялася. Хоча система охолодження справляється. Так, аби не перекинутися. Ось і знак, наше село Ягодне. Так, приторможуємо. Ой, тормоза відпрацьовують нормально. СПК. Як розшифровується СПК? Хто знає, пишіть. Сільський промисловий комплекс, може якось так. Сюди треба колеса поставити, більш проходимі. Така можливість є. Поле бачу немаленьке. Хоч на карті воно невеликим вказане. Так, бачу, там дорога закінчується. До городу підведена. Я думав, на ту сторону можна попасти. Що в нас поліцаї? Поліцаї, їдете помалу. Я за вас скоріший набагато. Так, я ж тут не пам'ятаю, як туди попасти. Взагалі не знаю. Дуже багато тут полів бачу. На, моя техніка там, поля тут. Менти, тихо, тут спокійно по правилам. Перевоз це що, новий районний пункт РП. Як я поняв, це районний пункт, уже більше таке, скажем, селище. 40, обмеження швидкості, о господи. Ого, менти. Да, поїхав через центр. Не кращий варіант. Так, це по 2000, це ми 30 тисяч майже отримаємо. Ну, там не хватить трошки. Ні, не зачіпи мене, не зачіпи.
Та що, кінець дороги? А, там рейс. Блін. Треба розвертатися. Заправка знову ж. Багато тут заправок. Ну і що, як це мені його тут висипати? Знову треба сохранитися. Цікаво. Чи може нам все ж таки туди треба під'їхати? Так, до прицепа цього не завернути. Треба більш-менш нормально розвернутися якось. Надіюсь, тут сипати можна. В чому прикол? Треба прицепа відчіпляти, мабуть. Так, чи в нас є вибір сторони вигрузки? Рано, але я не бачу. Чи треба відчіпляти все ж таки, мабуть, прицеп? Тільки назад. Не дуже то добре. Так, буду закінчувати цю частинку недовго. Дякую вам за перегляд. Підписуємось обов'язково. Пишемо коментарі, слідкуємо за моїм каналом. Всього вам хорошого і до побачення.